340 мільйонів доларів виділять в ООН для мусульман Рохінджа. Про це домовилися країни-донори на конференції в Женеві. Гроші підуть на допомогу 600 тисячам людей, які втекли з М'янми до Бангладеш. Понад половина біженців – діти. У себе в країні, де переважна частина населення – буддисти, мусульмани Рохінджа зазнавали гонінь. За різними даними, внаслідок релігійних протистоянь, в країні загинуло близько 400 цивільних.